Шановні люди, це знову я, Олег Ляшко. Я знову буду стримити, щоб ви побачили, що і де відбувається. Мені тільки що по секрету сказали, що за цими дверима, ось бачите, в туалеті тільки що зачинився пан Зеленський. Я хочу, щоб усі українці дізналися, що відбувається там за закритими дверима. Відчиніть двері, відчиніть, покажіть людям, що ви там робите. Відчиніть, кажу, що таке, охрана пішла, не чіпайте мене, не шипайте, відійдіть, віддам телефон, не віддам. Друзі, підписуйтесь на мій канал, Ляшко Влог чи Ляшка, запитуйте, та що таке, боже.